Вітаю, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. На жест умову перекладає Оксана Фіновська. Далі коротко про головні події цього дня. Діти з плакатами сьогодні агітували водіїв у обласному центрі не нехтувати правилами дорожнього руху. Близько півсотні жителів Хмельниччини долучилися до акції «Ні продажу землі», яка відбулася сьогодні у столиці. Команда гімназії номер 2 перемогла у 72-й Хмельницькій міській спартакіаді з гандболу. У Старокостянтинові 120 сімей із 7 багатоповерхівок на вулиці Попова та проспекту Мира можуть провести зиму з холодними батареями. Про це каже мешканець 4-поверхівки, яка залишилась без опалення, Тарас Проказюк. За його словами, через старі комунікації та постійний холод мешканці 7 багатоквартирних будинків навесні вирішили відмовитись від централізованого теплопостачання та встановити індивідуальне. Міська влада та усі комунальні служби, каже Тарас Проказюк, тоді погодились з таким рішенням місцевих жителів. Але напередодні зими газовики не підключили індивідуальне опалення у квартирах. Далі про ситуацію, що склалась у Старокостянтинові, у сюжеті Нелі Шпулак. Світлани Малик – мешканки будинку 9/60 на вулиці Попова, двоє маленьких онучок. Жінка бідкається. За чималі гроші купили газовий котел, а тепер змушені мерзнути. В хаті холодно, хоч і вас кричи. Дивіться, опалення немає. Зробили, вони нам кучу провели індивідуальне опалення. А палити чим? От зимою я не знаю, чим палити будемо. Не розрішають нам обігрівати. У нас два обігрівателі. Один обігріватель, там другий стоїть теж. І так гріємося. А що робити? Навесні мешканці будинку на вулиці Попова 9/60 та сусідніх будинків провели власні збори. Одностайно прийняли рішення – цілими будинками перейти на індивідуальне опалення, розповідає мешканець багатоповерхівки Тарас Проказюк. З такою пропозицією люди звернулись до мерії. Міжвідомча комісія, яка була створена при виконавчому комітеті, постійно діюча при виконавчому комітеті Старокостянтинівської міської ради, надала дозвіл на відключення від централізованого опалення і встановлення індивідуальних приладів для водонагріву гарячої води і опалення. Тобто всі зауваження, які мала би ця комісія людям надати, зауважень ніяких не було. З травня мешканці будинків стали встановлювати газові котли та відрізати у своїх помешканнях центральне опалення, каже мешканка будинку на вулиці Попова 9/58 Олена Шелестова. Нам сказали, робіть труби, робіть батареї, ми все швидко вам зробимо, все буде добре. Ми успокоїлись, дружно почали це все робити. Як ми почали ходити в газконтору в липні, пішли спитатися, ну в нас хто поставив котли, хто не поставив, де ставити, що. Пішли до начальника газконтори, і він каже, що палива вам не буде індивідуального опалення. Все, бо вийшла така постанова, що тільки трьохповерхові будинки. Все, ми залишилися без нічого. В хатах холодно, 8 градусів у нас тепла, діти хворіють, люди хворіють. З 1 липня в дію вступили нові державно-будівельні норми, які не дозволяють встановлювати в багатоквартирних будинках вище 3 поверхів індивідуальне газове опалення. Тому в Старокостянтинові і виникла ситуація, коли люди залишилися без тепла, пояснює головний інженер акціонерного товариства «Хмельницькгаз» Олександр Лоб. І додає… Влада міста мала знати про введення в дію нових норм та попередити про це мешканців, аби ті звернулись до газовиків набагато раніше до зазначеної дати. Ті мешканці житлових будинків, які звернулись до Хмельницькгазу до 27 червня, вони всі отримують технічні умови. Всі інші, які звертали вже після 1 липня, ми повинні чекати вже змін, які на сьогоднішній день стоять на порядку денному Міністерства регіонального розвитку, для того, щоб дозволити перемонтажі існуючої системи етажністю до 10 поверхів. Я думаю, що ці зміни будуть в найкоротший термін. Невирішених питань не буває, стверджує заступник Старокостянтинівського міського голови Володимир Богачук. За його словами, деякі будинки, які виявили бажання перейти на індивідуальне опалення, але ще не встигли цього зробити, знову підключили до централізованого. Щодо інших, сподіваються на вирішення цієї проблеми у столичних кабінетах. Надійшла відповідь з Мінрегіону, що позитивно дане питання вирішується, так що люди будуть заспокоїтися, що питання їхнє буде вирішено. Там будуть проведені деякі зміни в законодавстві, і найближчим часом це питання буде розглянуто на сесії Верховної Ради. Неля Шпулак, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
8 дітей з плакатами сьогодні агітували водіїв у обласному центрі не нехтувати правилами дорожнього руху. Так, поліцейські та громадські активісти намагалися привернути увагу жителів обласного центру до причин ДТП у місті. Учасники – школярі Хмельницької загальноосвітньої школи номер 13 та патрульна поліція обласного центру. Акція відбувалася у рамках проведення тижня безпеки дорожнього руху. Подробиці далі у сюжеті. Із написом на плакаті 10-річний Назар Ковпак долучився до акції з проведення тижня безпеки дорожнього руху. Каже, сам правила знає та дотримується їх. Подивитись спочатку наліво, потім направо. Дійти до середини, потім ще раз подивитися, щоб не було машин. На зелений колір треба потрібно переходити. Ще одна учасниця акції – Уляна Середюк. Дівчина запевняє, правил дорожнього руху також дотримується. Сьогодні розповідає їх водіям Хмельницького. Це плакат я малювала з друзями. Це ідею взяли вчителі і ми її зробили в реальність. Потрібно переходити там, де зебра, і на зелений колір. Вчитель загальноосвітньої школи номер 13 Олександр Гуць каже, сьогодні до акції долучилось 8 учнів. Плакати, з якими прийшли, діти робили самі. Техніка безпеки завжди присутня на уроках, і ми розповідаємо їм, що дорогу треба завжди дивитися за дорогою, дивитися за те, як водії їздять. Ви самі розумієте, яка на зараз ситуація на дорогах складається. І діти є учасниками, на жаль, ДТП. Тому розповідаємо їм і кожного дня стараємося на цьому наголосити. Нагадали про правила дорожнього руху і водію з Хмельницького Ользі. Жінка каже, що не усі їх дотримуються. У нас багато водіїв. Водії в Хмельницькому не дуже чемні. Буває, що пішоходів не пропускають. Я сама в ролі пішохода відчуваю на собі це. Діти самі мають знати правила. Дуже багато їжджу і по Україні, і по місту нашому. Тому можу сказати, що порушень правил дорожнього руху бачу дуже багато. Як зі сторони водіїв, так зі сторони пішоходів. Мені дуже подобається, що головними героями сьогоднішньої акції є діти. Завжди з вуст дитини будь-якою людиною краще приймається інформація. Від початку року патрульними Хмельниччини зафіксовано 1534 порушень правил дорожнього руху в обласному центрі та на двох автошляхах – Н-03 та М-12, які обслуговують патрульні поліцейські. Зафіксовано 251 дорожньо-транспортну пригоду з травмованими, 332 особи отримали різні травми, 23 загинуло. На превеликий жаль, порушують правила дорожнього руху, нехтують. Думаю, що пасок безпеки – це не обов'язково. Не побачить поліцейський, нічого страшного, але це рятує життя. І ми бачимо, що досить багато дорожньо-транспортних пригод закінчується летальним випадком. Хоча якби водії користувалися пасками безпеки, цього можна було уникнути. Максимально це травми. Наступна акція у рамках проведення тижня безпеки дорожнього руху відбудеться 14 листопада о 9 ранку. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Близько півсотні жителів Хмельниччини долучилися до акції «Ні продажу землі», яка розпочалася у Києві о 9-й годині ранку та закінчилась о 12-й. Серед учасників – представники Національного корпусу, Свободи, Батьківщини, Всеукраїнської аграрної ради, Асоціації фермерів та приватних землевласників України. Про це повідомив керівник штабу Національного корпусу в Хмельницькій області Єгор Денісов. Додає, вони з представниками вказаного штабу долучалися до акції, яка відбувалася вчора у Хмельницькому та сьогодні, яка у столиці. Ми безпосередньо не хочемо допущення того, що можуть проголосувати безпосередньо в будь-який момент. Тому ми, тримаючи руку на пульсі, просто не хочемо допускати прийняття законів, які розпродадуть землю України. Сьогодні ми були під Верховною Радою, де, власне, був, скажімо, стояла сцена, яка з прихильниками за продаж землі. Виявляється, що навіть є прихильники того, аби розпродати нашу країну. Представники, скажімо, і делегати від національних, корпусу від інших організацій залишаються вночі під Верховною Радою, а безпосередньо вже завтра ми так само знову приїдемо і продовжимо вистоювати наші права. Нагадаю, цього тижня Верховна Рада розглядатиме законопроєкт за номером 2178-10 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обігу земель сільськогосподарського призначення. Остаточне рішення, після якого відкриють ринок землі, мали прийняти вчора на черговому засіданні Погоджувальної ради, але його перенесли. Як відбувалася акція «Ні продажу землі» у столиці, бачили наші київські колеги. Одна з учасниць мітингу, Марія Горбель, розказала, виступає не проти ухвалення закону, а за те, щоб землю України не розікрали бюрократи або іноземці.
Держава може купляти українську землю за достойну плату цих людей, які не хочуть вже тої землі, і давати в оренду на багато років. В першу чергу ми хочемо, щоб прозорий ринок в Україні існував. Але тільки після того, як закінчиться війна на Сході, після того, як буде чіткий кордон між Україною і Росією, після того, якщо в Держгеокадастрі не буде купу білих плям. Зібрались біля парламенту і ті, хто вважає, що ринок землі відкривати варто. За словами організатора акції, голови Асоціації вільних землевласників Дмитра Линча, щоб узяти участь у страйку, приїхало майже 1500 людей із різних областей. Організатори встановили на площі сцену. Усі охочі могли вийти і висловити свою думку. Люди просто просять, щоб ми в них купили землю. Не то, що купили, виплатили орендну плату наперед і забрали на 70 років цю землю. Якщо ми їй даємо орендну плату наперед і забираємо цю землю, вона получить, якщо вона получить 2000 доларів, це буде дуже добре. А якщо б в неї було можливість продати цю землю за 2000 доларів за гектар, вона б заробила, може, 12 тисяч доларів. Нагадаю, вчора у 13 областях пройшли мітинги фермерів проти продажу землі. Скликала їх Всеукраїнська аграрна рада. Погоджувальна рада парламенту вчора ж внесла до плану засідань на цей тиждень урядовий та 10 альтернативних законопроєктів про запровадження ринку землі. А Володимир Зеленський у своєму зверненні сказав, запитання про продаж землі іноземцям буде винесено на всеукраїнський референдум. Шість картин хмельницького художника, члена Національної спілки художників України Ігора Севця демонструватимуть на виставці у Мюнхені. Які саме роботи повезе до Німеччини майстер і над чим працює зараз, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Два кольори – жовтий і зелений – разом. І народжується третій колір – салатовий. Художник Ігор Севець працює над новою картиною. Кожен художник думає, що все краще ще попереду, що він створить. Ось ця незадоволеність у творчості, вона і рухає, тому що постійно думає, що досягнеш ти більшого, прагнеш до цього. Використовуються різні техніки. Ось тут у мене, наприклад, ось техніка, можна сказати, мазочками, точками. У мене багато різних і знахідок власних, і продовжень традицій якихось є. Художник каже, прагнути більшого навчив його батько, художник Віктор Севець. Він був і головним наставником його творчості. А малювати, додає Ігор Севець, почав з дитинства. Я виріс у домі художників. Після школи портфель кинув і побіг по майстерням з однієї в іншу. Батько у мене теж художник. І там теж працював у нашому домі. Швидше за все батько, тому що я більше часу проводив у нього майстерні. А потім так сталося, що вже у зрілому віці, у 1994 році, мені було біля 40 років, перейшов до батька працювати. Разом з татом писав картини і на виставках разом виставлялись. Загалом було більше 45 виставок, розповідає митець. Напевно, більша частина з них була за кордоном. І Австрія, Німеччина, Угорщина, і Словакія, і Польща, і Греція. Коли починаєш виставкову діяльність, то воно чіпляється одне за одне. Якщо ти виставляєшся, там тебе хтось побачив і в публікаціях, і на самій безпосередній виставці тебе помічають, тебе запрошують, потім далі. На стінах майстерні полотна різного періоду, є плакати з виставок, є тут роботи і батька Віктора Севця. Ігор Севець каже, можливо продовжить династію онука. У мене онука добре малює, і вона займається з педагогом у Києві. Начебто вдало в неї все виходить, але чи стане це її професією, невідомо. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Команда гімназії номер 2 перемогла у 72-й Хмельницькій міській спартакіаді з гандболу серед юнаків середніх загальноосвітніх шкіл Хмельницького. Всього у змаганнях взяло участь 7 команд. Міська спартакіада відбулася у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Подробиці далі у сюжеті. За результатом цих змагань відбувся відбір на участь у дитячо-юнацькій спортивній лізі України з гандболу, розповідає директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Василь Янків. Рівень змагань досить високий, і це якби є відбором для збірних команд міста Хмельницького для участі у змаганнях всеукраїнського рівня. Команда відбирається одна, збірна міста Хмельницького формується з найкращих гравців, які потраплять в цю команду. І в подальшому вони будуть виступати, захищати честь іменно міста Хмельницького. Багато призерів змагань є вихованцями дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, ділиться Василь Янків.
Гімназія номер 2, перше місце, НВО 28 і ЗОЖ 22. Це школи, які є базовими, які багато вихованців займаються саме на відділенні гандболу ДСШ номер 1. На міській спартакіаді з гандболу команда школи номер 22 взяла участь вперше. Гравець цієї команди Іван Чорноус каже, третє місце здобути було важко. Нам приємно було пограти та з іншими командами, з більш сильнішими, показати, подивитися на свій рівень гри. Нагороду найперспективнішого гравця здобув наймолодший учасник команди школи номер 14 Микита Віт. Хлопець переконує, старатиметься ще краще. На жаль, ми не зайняли призові місця, але ми теж отримали своїх кращих гравців. Ми вже зрозуміли, що на слідуючий раз будемо вже легше, сильніше грати, старатися виграти. Я отримала найкращого гравця за ЗОШ номер 14. Всеукраїнські змагання з гандболу підготовку вже розпочали. Ділиться капітан команди гімназія номер 2 Назар Гангола. У нас до скорого змагання, всеукраїнські змагання з гандболу. Ми зібрали вже команду з області і підготовлюємося до всеукраїнських змагань. Треба старатися і пробувати щось новеньке, щось таке, що вже проходили, але бажано вчити щось нове. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.